Івано-Франківську з отруєнням госпіталізували 7 студентів-іноземців. Вони їли шаурму із курячим м'ясом. Хворі скаржаться на загальну слабкість, біль в животі, температуру і діарею. Нині перебувають у лікарні, стан середньої важкості, діагноз – гострий ентерит. У Держпродспоживслужбі повідомили, в закладі швидкого харчування вже знайшли 16 порушень. Серед них відсутність медичних карток, реєстрації та відповідних документів. Ймовірно, фастфуд закриють, далі ним займуться правоохоронці.